Весна йде, красу несе, та через постійну мжичку її розгледіти дуже важко. Попри негоду, ми спробуємо дістатися з пельтових полів. У Волочиському районі їх засіяли чимало. Вітаю вас у Толоці, приєднуйтесь! За такої погоди можна дістатися хіба тих полів, що вздовж доріг із твердим покриттям. У Миколи Володимировича такі є. За третельниками. У цьому селі він живе, будує будинок і виховує 4 діток. Бюджет родини напряму залежить від урожаю із 50 гектарів, які фермер обробляє 3-й рік. Це ваші володіння, так, Микола Володимирович? Так. Розкажіть, будь ласка, де тут пшениця, а де тут спельта? Ну, якщо ви бачите по роздільній полосі, от чорні, то це буде наша звичайна зимова пшениця. А на ту сторону це вже буде сама настояща, як ти казав, спельта. А як ви її відрізняєте? Для мене отак зеленіє і все. Вона зараз ще поки що не кущиться. Не видно по неї, що вона кущиться. Наша така звичайна пшениця, вона вже розкущилася. А спельта, вона буде, я так зрозумів, що вона трошки до пізнішого, ну як вже розвесниться, вже буде трохи тепліше, вона буде розкущатись, розкущиться так, що вона закриє землю і вона не пустить бур'янів, вона не пустить їх наверх. Отим вона ценна. І, ну, наскільки я чую від агрономи від цього, вона вбиває сосонку. Чому вирішили зважитись от на таку нову культуру? В Україні про неї практично нічого ще не знають. Ой, ну, у нас в нашому, знаєте, що в нас на Україні все пов'язано з грошима. Тому перший гранний кооператив пропонує досить непогану ціну на спельту. І так, як зазначається в договорі, і так як зазначається в тому, що вони пропонують, то ціна-якість буде перекривати одне друге. Ну і ще це по-перше. А по-друге, перший гранний кооператив пропонує насіння, де той здає його. Вони вертають, тому це для фермерів це дуже вигідно. Тому що вони ж не заберуть в мене, скажімо, якщо я взяв там 4 тонни насіння, вони в мене так і 4 тонни насіння заберуть. Ну, один до одного. Якщо його купувати за гроші, то треба виложувати гроші в інтернеті там чи кругом. Зараз ціна на насіння дуже висока. А вже говорячи про спельту, то я навіть не буду нічого казати, бо це вона дуже дорога. Вона і непоганий дохід дає. А скільки гектарів ви відвели під спельту? 15 гектарів. А раніше що на цій території, де зараз спельта сіяли? Ну, тут перед попередник була соя, а ще перед соєю сіяли пшеницю. Така була сівозміна. Я коли позвонив туди, мені дали координати першого національного кооперативу, то дуже важливо було, щоб попередник іменно була соя. Пояснюю чого. Тому що соя дуже багато дає азоту в землю, природнього азоту, який потрібно для росту рослини. І того, якщо б, наприклад, тут був буряк цукровий, то воно б площа не підійшла через те, що дуже багато хімії вноситься, а іменно спельта екологічно чиста вона. А соя, вона єдина культура бобових, що вона дає той природний азот в землю. Через то земля підійшла. Я думаю, що я на дальшому будемо працювати з першим аграрним кооперативом. Вони пообіцялися між нами ще весняні культури. Я визначаюся на 10 гектарів, що може бути гречка, може бути гірчиця, а може бути морква. А скажіть, будь ласка, якщо раптом станеться так, що зима візьме реванш і будуть морози, а снігу немає, як спельта перенесе мороз? Вона не боїться, вона лучше переносить суховій. В тому році наглядне пособіє було. Можете подивитися, як пшениця одна і пшениця друга. Вона вийшла з зими через суховій, навіть через все. На зараз час я їй можу дати оцінку 4 мінус, якщо б була чуть-чуть хуже. Це железна четверка по 5-бальній шкалі. Вона вийшла і вона не боїться, так що можна її сіяти під любі прогнози. В неї ще
Є одна дуже корисна така і, ну, і дуже велика перевага в тому, що коли її пізно трошки посіяти, і вона навіть що, якщо вона не зійде, то вона переляже всю зиму, і вона зійде весною і дасть угу. такі самі результати. А чим сіяли? Обичним, звичайним сіяником. Ага. 6ST 36 360. Ну, йшла вона перехресним шляхом в два рази перехресним шляхом. Получилося, як ви бачите, угу. що я бачив посіви в сусідніх селах іменно угу. тої спальти, і бачу свою, то перехресним шляхом навіть нема що рівняти. Вона угу. набагато лучша. Ну, вам вистачає тієї техніки, що у вас є, щоб обробляти ну, гектари, які ви маєте? Ну, на сьогоднішній день в СГ Ілоні знаходиться 50 гектарів землі. Ну, поки що є два трактори, комбайн. Сівника поки що не маємо. Фермерське господарство молоде, тепер третій рік. У першому національному аграрному кооперативі мають що запропонувати фермерам у плані технічної допомоги. За деталями звертаємось у центральний офіс. Поїхали. Доки село перепочиває від польових робіт, в офісах кооперативу кипить робота. Одні програми ще розробляють та вдосконалюють, інші вже втілюють у життя. Ще один дуже цікавий проєкт, який допоможе членам нашого кооперативу. І я сподіваюся, що, можливо, і не тільки членам кооперативу, ми зможемо надавати послуги населенню Хмельницької області, а в перспективі і не тільки Хмельницької області, а й Вінницької, і Рівненської, і Житомирської області. Це послуги по обробітку землі. Нами закуплено 90 тракторів. Білорус з навісним обладнанням, з сівалками, з боронами, ну, тобто там великий перелік обладнання навісного. Ми плануємо зробити 3 механізовані тракторні станції, 3 МТС в різних точках області нашої, з таким прицілом, щоб можна було надавати послуги і в суміжній області. І тим самим ми зможемо якби допомагати людям в обробітку землі і в зборі урожаю. Кооператив буде надавати послуги населенню. Будь-то, ну, не тільки ж, припустимо, там по землі, це може бути і чистка зимою доріг від снігу, якщо він буде, і там вивоз мусора, і обкошування доріг, ну, обочин від трави. Перспективи великі у нас. Плани дуже такі грандіозні. Тим часом вирушаємо в колиску кооперативного руху на Шепетівщину. А в оточених лісами Кліментовичах співом вітають птахи, сповнюють передчуттям свята весни. А в цьому будиночку причаїлося чимало подарунків для жінок, виготовлених чоловічими руками. Дороговказом слугують плетені доріжки. Добрий день, Іване Леонідовичу. Добрий день. Бачу, ви і зараз за роботою. Розкажіть, будь ласка, що зараз плетете? Хустки. Ага, а для кого? Для жінок. На 8. На 8. А, готуєтесь до 8 березня, так? Да? Ну. Скільком жінкам вам треба наплести хусток? Своїх 7 тільки. Це дружина, сестри й онучки. Ще й сусідки часто навідуються. Хто з нитками, а хто й зі старими речами. Сусіди кажуть, Іван з будь-якого лаха зробить потрібну річ. Це заготовки.
Угу. З чого це ви їх робили? Кофти. Секонд-хенд. Ага. Це ви їх нарізали, так, ножицями? Нарізаю, а потім в'яжу такі дорожки, ага, під ноги. Наймарудніше, каже чоловік, розпускати светри, нарізати та змотувати. Плетуться такі килимки швидко, бо крючки найбільші. Дорожки в'яжу таким. Ага, це найкрупніший. Це саме шістерка, так. Ага. Да. Ага. Цим камізельки в'яжу. Без рукавки. Без рукавки. Цим на хустки. На кожного однаковий там. Угу. Це тройка, це 4,5. Це 3,5. Кожний, угу, крючок. Це манюсінькі на салфетки. Аріночко, ти ще не навчаєшся в'язати? Ні. А коли почнеш? Коли буду велика, літом буду. А доти Аріна приміряє обнови. Подобається? Ой, ну це ще не закінчено воно. Це не дов'язано. Не хватило ниточок. Подобається тобі таке пончо? Так. Да. А що ще дідусь тобі в'язав? Кофти і камизельки. І око радують, і зігрівають. В магазинах, в офісах, угу, жінки в школах сидять, угу, на плечі. То вони не тільки гарні, а ще й теплі? Ну так, от в нас Іра робила в магазині, вона каже, я вже без неї не можу. Накидає собі на плечі, каже, з дірками, а... Ага. А що це за нитки, що вони теплі? Ну є різниця, це акріл, а є ж в мене ангорка, оце біла воно. З ангорки, ага, без лучше беруть. Ага. А відколи ви почали займатися такою справою? Ну, зразу почав дорожки в'язати, вчився. Ага. Я ж 8 років вже на колясці. Так. Зразу дорожки от такі почав, кружки, квадратні, круглі. Угу. Потім камізельки, салфетки. Угу. Потім без рукавки почав в'язати для жінок, тоже, угу, навчився. Виписав журнала собі. Угу. Трохи по журналі, трохи так, самоучка вчився. То ви як тільки опинилися в інвалідному візку, так і взялися за в'язання, так? Скільки і яких речей виготовив, Іван Леонідович ніколи не рахував. А прибуток від них рахувати доводиться. Бо пенсії з інвалідності, каже, навіть на ліки не вистачить. У візку опинився, бо у лісі впав з ліщини, але не впав духом. І ліс, як і всі місцеві, дуже любить і вважає годувальником. Щоліта збирає у ньому чорниці. Сідаю на коляску і грабачкою, і пішов. Це ви принесли якраз ту грабачку, так? Да, да. Це від неї збирає. Тяжко, звісно, дуже тяжко йому, але так приспособляється, часом знімає одну цю половинку, щоб легше було нагинатися. Угу. Ну ж сидіти ж без кінця ж теж не може, треба ж якусь копійку заробити. Коляска вже варена, переварена вже. То ви самі заробляєте собі на ліки і плетінням хусток, і збиранням ягід, так? Так. Да. Угу. Що на ту пенсію 1000 рублів не виживеш? Так. А для жінки зробили по уходу, получає 16 рублів. Угу. На базар, щоб продати дорожче, ясна річ, візком чоловік не поїде. Мусить здавати ягоду перекупам за безцінь. Але цього літа все зміниться на краще. З такою доброю новиною прийшла сусідка. Вона стала першим у Кременцовичах членом першого національного аграрного кооперативу. Ближче із нею і пропозиціями, про які повідає сусідові, розкажемо вже у наступній програмі.